Добрий день, ми з України. З позитивом про головне. Незважаючи на всі труднощі, українці знаходять спосіб утримувати психологічну рівновагу. Уявіть, що ви байрактар. Ви літаєте високо в небі, вам легко, вас нічого не турбує. Додають оптимізму і позитивні прогнози Арестовича. Арестович каже, що він там вміє передбачити майбутнє, якось стратегічно дивиться, і це насправді так. Подивіться, рівно 2 тижні тому він давав інтерв'ю, в кінці якого він сказав, через 2 тижні все буде ясно. І подивіться на сьогоднішню погоду. Дощу нема. Все ясно. Але найкраще настрій піднімають ЗСУ. Особливо успіхи деяких розвідників. Як виглядає та бабуся, яка накормила москалів пирожками? Ми її довго шукали, але знайшли. Вона зараз в лавах Збройних сил України. Добрий ранок, бабусю. Слава Україні! Тож тепер відповідь на питання, чий Крим, знає навіть штучний інтелект. Доброго вечора, ми з України. Ще більш цікаві питання інколи прилітають і самим ЗСУ. Тут со штаба тести прийшли на логіку. Помоги з рішенням. Возвращаються домой кадировський тіктокер, бурятський танкіст, псковський десантник, севастопольський моряк, московський генерал. Вопрос, хто за рулем? Водитель рефрижератора. Внесок у перемогу роблять усі відповідальні громадяни. Особливо зворушують дзвінки від мам, які думають, що телефон прослуховує ворог. Все, щоб там не та самого, ти ніколи не та самого, понятно? Я поняв. Тому що воно коли, ну що його казати, коли воно, звісно. Я поняв, мам. Ну так. Тим часом, відступаючи, орки кидають трофейну техніку, з призначенням якої не змогли розібратись. Окопи, огніві позиції, боєприпаси, екіпіровка, каски, ну і так далі. Що ми тут знайшли? Та-дам! Тиральна машинка Інтезіт! Настоящий русский солдат берет ее с собой даже в поле, даже в бой! Стиральна машинка! Слава Україні! Цікава доля у трофейних електрочайників. У вас вируби. Я виключу газу на встановку. Схоже, орки так і не допетрили, до чого тут слово «електро». А деякі ватноголові туристи не здатні відрізнити умивальник від біде. Від мародерства цих дикунів постраждали навіть наші песики. Радує тільки одне. Під санкціями їхнє імпортозаміщення набуде небувалих форм. О, наконець-то зима. Хоч поїдім. У той же час економіка України працюватиме. Чому? Послухайте, що говорить ця думаюча жіночка. Ви знаєте, у України не можна забрати її руки. Можна забрати зерно, можна забрати унітази, можна, я не знаю, там тенісні корти як-то вивезти, я не знаю. Ну руки ви не заберете. Ви розумієте, везде, де ляже рука українця, буде зерно, нова дорога, новий моментально причому. От 15 хвилин назад забрали, і через 15 вже все засіяно. А у росіян це займе 100 років, щоб зрозуміти причину і слідство. Так що от посадити двох мужчин русского і українця. І ви побачите, де через 15 хвилин буде красиво. Саме так. Українці працьовиті, а тому сильні, як сама природа. І ми ні за що не поступимось, бо відсотків 80 українців уже спланували, де і з ким будуть пити, тобто відзначати День перемоги.